Доброго дня усім, хто продовжує цей інформаційний день разом із телеканалом АТР. У студії для вас працює Аліна Блохіна. І цієї години ми будемо говорити про ситуацію на сході країни, про реабілітацію та соціалізацію військових, які повертаються із зони АТО. Я рада вітати у гостях Леоніда Остальцева, ветерана АТО. Пане Леоніде, доброго дня вам. Привіт. А також Анну Коваленко, консультанту Комітету нацбезпеки і оборони Верховної Ради України. Пані Анно, доброго дня вам. Добрий день. Власне, напередодні прес-центр штабу АТО заявив про те, що бойовики вдаються до провокацій і намагаються зайняти сіру зону біля Широкіного. Заявляють у ЗСУ про загострення обстановки поблизу Маріуполя. А також напередодні СБУ викрила агентурну мережу терористів ДНР у районі проведення АТО. Це свіжі новини із зони проведення антитерористичної операції. Панове, питання до вас. Загострення поблизу Маріуполя, з чим воно пов'язане? І ось сіра зона, яка існує небезпека, які існують зони ризику під час боротьби за встановлення контролю саме у сірій зоні. Прошу. Дякую. Насправді, це два таких глибоких фундаментальних запитання. В зоні АТО, чому відбуваються і активності, вони відбуваються насправді останні 3 роки з різними фазами, з різними рівнями обстрілів. Все це свідчення того, що не працюють мінські угоди і політичним шляхом реально дуже важко вирішити ситуацію. Кожен день, можливо, ми зараз не чуємо про масові смерті, але чуємо про одиночні. Це так само частина і знак того, що мінські угоди відпрацювали своє. І оскільки зараз намагаються домовитись на майданчику політичному, який зорганізували Сполучені Штати, і йдуть перемовини, то терористи намагаються таким чином впливати, мають на увазі терористи або ж Російська Федерація безпосередньо. Все. Для того, щоб якомога більше виторгувати своїх інтересів. Пане Леоніде, от пані Анна сказала, що ось ці домовленості, так і мінські, у тому числі, вони не працюють. Тоді яким шляхом відстоювати там нашу територію, скажіть, будь ласка? Я не скажу, тому що я простий солдат, і я не можу давати оцінку тому, що відбувається зараз на Сході, тому що це буде, як мінімум, глупо. Як мінімум глупо, да? Давать оценку боям, которые происходят со стороны, это самая глупая затея, которая только может быть. Вот. К сожалению, или к счастью, наверное, к счастью, да, я служил в то время, когда не было минских договоренностей, когда была активная фаза антироссийской операции, я не застал. Не знаю. Скажіть, будь ласка, от з приводу того, що Служба безпеки України викрила агентурну мережу терористів ДНР у районі проведення АТО, власне, мешканка Донеччини, вона отримувала завдання від кураторів терористичної організації ДНР, як бути з людьми, які фактично є місцевим населенням, але вони, скажімо так, співпрацюють із терористами. Можливо, потрібно якихось кроків для цього також застосовувати, для того, щоб все ж таки місцеве населення, воно не підтримувало бойовиків? Це працює розвідка, Служба безпеки. Єдине питання, що для них вони, як правило, мають працювати за кордонами, за межами. І тут перед ними стоять виклики, бо змушені фактично проти своїх громадян, які працюють на Росію. Тобто є на сусіда. Але працює контррозвідка, працює воєнна розвідка в Міністерстві оборони, прикордонники. Це поле їхньої діяльності викривати такі мережі. Які шляхи врегулювання ситуації на Сході, пане Леоніде, які ви, от як військовий колишній, так, ви можете окреслити? Які шляхи врегулювання? Снова-таки, моя оценка – это всего лишь моя оценка человека со стороны, и я не могу судить, я не могу давать какие-то советы, уж тем более, мое мнение не является истиной. Да, но я считаю, что нам необходимо бороться в первую очередь за умы и души людей, которые находятся на Востоке, именно за тех людей, которые сейчас там, на оккупированной территории. Мы не должны забывать о том, что Россия активно использовала свою пропаганду не последние 3 года, а последние 20 лет. Вот. И нам нужно какие-то меры
контрмеры принимать по этому поводу. Снова-таки, это телевизионная продукция, которая идет на восход, восток. Потому что даже когда мы проводили террористическую операцию, когда мы были в тылу противника, по телеку идут только русские каналы. Россия очень хорошо продвинулась в этих вопросах, и даже нам, людям, которые пошли добровольно защищать территориальную целостность своего государства, было очень тяжело смотреть те новости, которые показывают. А давайте теперь возьмем людей, которые просто далеки от всех этих вещей, от патриотизма, которым, в принципе, все по барабану. Они хотят жить только там, где хорошо, там, где уютно, там, где хорошо платят. И вот им говорят, что вот ваш враг – это хунта и так дальше и тому подобное. Вот мы классные, мы Россия, мы вас спасем, мы вас поможем. Конечно, они поддаются на это. Поэтому нам необходимо, я так вижу, принимать какие-то действия, какие-то с военной точки зрения, это будут огромные потери. Недавно Муженко говорил об этом, и тут я с ним согласен, солидарен. Минимальные потери со стороны армии в случае наступательных действий 12 тысяч человек. Это минимум. Это 12 тысяч пацанов, которые погибнут там в первые несколько дней. Украина готова платить такую цену? Надо задавать себе такой вопрос. Готовы? Вочевидь, ні. Я не знаю. Надо спросить у людей. Надо спросить у военных. Военные, в принципе, готовы. Да? Военные, они военные, им пофиг. Вперед, Галя, газу, поехали. Наваляем всем. Но мы же не должны забывать о том, что в нашей стране мы не Советский Союз, у нас все-таки жизнь бойца стоит на первом месте. Поэтому очень тяжелый вопрос, если бы его можно было легко решить, уже давно решили, правильно? Поэтому ищем пути решения методом тыка. Чи може якось повпливати на врегулювання ситуації на сході країни законопроект щодо реінтеграції Донбасу? От встановлення Росії агресором і так далі, те, про що ми говоримо 3 роки, зараз закріплюється на законодавчому рівні. Це може якось вплинути на ситуацію на сході? А що Росія агресор, ми закріпили на законодавчому рівні ще в 2014 році, коли визнали Крим окупованою територією. Закон, який визначає статус окупованих територій, він говорить про те, що Росія агресор. Про те, що Росія агресор, ми визначили в стратегічних документах, які говорять про розвиток наших збройних сил, нашої системи безпеки і оборони. Тобто це для нас не новина. Через 3 роки війни чи вирішать законопроекти ситуацію? Ні. Вони можуть описати, зафіксувати, тому що сьогодні там не працює закон України. Ці законопроекти фіксують дипломатично-політичне вирішення, шлях вирішення цього конфлікту, але при цьому так само спонукають і дають більше повноважень безпосередньо військовим, Генеральному штабу, об'єднаному командуванню і дають можливість координувати військові дії, які відбуваються на Сході. Тобто, по факту, сьогодні вони там і воюють, але відповідає за це Служба безпеки. Законопроект, який ви згадали, це має врегулювати і надати військовим повноваження відповідати за те, що вони там роблять. Це з однієї сторони. А з іншої, там багато контроверсійних статей, які фіксують Мінські угоди, саме слово, словосполучення, які фіксують не дуже, здавалось би, або про це дуже багато говорять, не дуже корисні для України речі. І сьогодні є можливість у народних депутатів це подати свої зміни, пропозиції. І зараз відбувається обговорення фактично. Я також хочу звернути увагу наших глядачів, що у полі вікні ви можете бачити засідання у справі Миколи Коханівського. Як воно перебігає, можемо спостерігати у прямому ефірі. Ми повертаємося до нашої розмови, а ви можете слідкувати за перебігом цієї події також. Панове, от напередодні Центр Разумкова опублікував досить цікаве дослідження про те, що українці більше довіряють волонтерам і військовим, аніж чиновникам і решті політиків, які були залучені під час цього дослідження. От волонтерські організації мають майже 70% довіри серед опитаних українців. Безпосередньо Збройні сили України користуються підтримкою 57% опитаних наших громадян. Чому саме такі результати, пане Леоніде? От чому волонтери громадської організації представляють для українців більшу якусь, надію, аніж влада? Влада себе дискредитувала. Произошла давно, уже происходит полная дискредитация власти, потому что те люди, которые при власти, это в первую очередь бизнесмены, это люди, которые отстаивают свои интересы, свои бизнес-интересы и которые зарабатывают деньги. К сожалению, все об этом знают, это абсолютно ни для кого не секрет.
крайне мало людей в Верховной Раде и на государственных должностях, которые занимаются реально государством Украины. Вот. Отсюда я считаю, что вообще все проблемы наши идут именно отсюда, потому что на протяжении всей независимости Украины властью занимались люди, которые Украина в принципе не нужна. Это просто возможность заработать денег. Вот, как бы здесь мы потеряли Восток, здесь мы потеряли Крым, потому что мы потеряли не территорию, мы потеряли людей в первую очередь. Мы потеряли их умы. Вот, никто этим не занимался. Поэтому сейчас, когда там на защиту государства встают военные и волонтеры, то, конечно, к ним будет больше доверия, потому что люди просто понимают, что эти люди заинтересованы в Украине намного больше, чем те, кто сейчас находится при власти. Как бы там это так ни звучало, но я считаю, что как-то это логически, да? Роль волонтерів, вона є зараз ключовою? Волонтеры всегда занимали ключевую позицию там, в боевых действиях на Востоке, потому что они занимались логистикой, снабжением, помощью, поддержкой. Огромное количество работы было проведено. Но мы не должны, мне кажется, что мы сейчас снова будем куда-то в крайности биться, да? Власть плохая, негодяи плохие, волонтеры хорошие, давайте волонтеров поставим во власть. Будут ли волонтеры справляться с поставленной задачей, здесь вопрос. Военные то же самое. Будут ли военные справляться с поставленной задачей в плане государства? Не факт. На У вашу думку, так. 2014 році я була радником міністра оборони і запрошувала волонтерів, у мене сама була волонтерська організація, і зараз функціонує, і запрошувала волонтерів до співпраці по окремим напрямкам, тому що волонтери тоді і сьогодні, насправді, це свідчення того, що держава не працює. І це нонсенс для багатьох країн світу, це маркер того, що механізм державного управління, він не справляється з тими обов'язками, які би мав би виконувати. Чи виконують ключову роль? Останні 3 роки вони займаються тим, що гасять пожежу, тому що це точечні, це не системні речі, це точечні. Кожен з них там намагається вибудувати, знаходить якісь інші проблеми на рівень вище, переходять до того, що потрібно змінювати стратегічно і системно свої напрямки, за які відповідають, заходять в Міністерство оборони, але насправді це знову ж таки дуже вибіркові і точечні речі, які не є системними, і важко зараз спрогнозувати, чи є вони, чи шкодять вони системі, чи навпаки допомагають. Але реально засвідчують те, що система не справляється. Щодо влади і довіри до влади, то ми знаходимося в переході від закритого провладного механізму, який був в Радянському Союзі, до відкритого публічного управління. І цей процес переходу, він відбувається на папері, на лозунгах, які говорять політики, те, що люди хочуть чути, але насправді суспільство ці 20 років воно визріває до того, щоб зорганізувати дійсно, це називається такий новий суспільний договір, при якому люди, які фактично є громадянами, делегують свої повноваження для того, щоб керувати країною 3 гілкам влади, законодавчій, виконавчій, судовій, президенту, який не належить до цих 3 гілок. І просто сьогодні вони не бачать, яким чином можуть взаємодіяти, яким чином впливати, яким чином влада має сервіс обслуговувати їхні потреби, їхні інтереси. Тому немає цієї взаємодії. Але ми бачимо, що з 2014 року з'являються не те, щоб громадське суспільство в цілому, окремі об'єднання, маленькі групи, які працюють, хтось на легалізацію зброї, хтось працює над медичними реформами, хтось працює. Це все елементи такого громадянського суспільства, які тепер мають навчитися між собою співпрацювати на горизонтальному рівні, налагоджувати зв'язки, щоб впливати, взаємодіяти і як результат контролювати в плані такого спільного управління і спільної відповідальності. Тому центр Разумкова, він показав, яка є ситуація, зафіксував її. Але я сподіваюся, що ось динаміка, яку я ще написала, вона змінить ці показники. От таке питання до вас. 27 жовтня ми чекаємо на приїзд спецпредставника Сполучених Штатів Америки по Україні Курта Волкера. Він так само має відвідати безпосередньо зону АТО. От наскільки дійсно міжнародні партнери, так, не тільки українська влада, а ті представники міжнародної спільноти дійсно розуміють, що там відбувається? Вони розуміють.
Як вони тоді можуть повпливати? Тут Допомогти просто, в чому? розумієте, крім нас, ніхто нічого не повпливає і не вирішить самих українців. Я просто нещодавно повернулася з Штатів, знаходилась там півроку, працювала для американського think-танку. І розуміння ситуації в Україні, що відбувається на Сході, що відбувається в столиці, прикута увага так. Але чекають, що ми самі, тобто, розумієте, ми в цих переговорах, які ви зараз описуєте, які зорганізовує там нормандський формат, мінський формат або американська платформа, ми скрізь об'єкт обговорення. Ми не контролюємо всі ці платформи. Ми чекаємо, що хтось вирішить ситуацію за нас, але ніхто не вирішить. І правильно ви говорите про те, що якщо самі не працювати з душею і серцем своїх громадян, якщо самим не працювати зорганізовувати контакти, намагатися інтегрувати, то ні. Міжнародне суспільство, воно реагує і підтримує сильних. І якщо ми не будемо цього робити самі, то підтримки ми так само не знайдемо. Бо у міжнародного суспільства є свої власні інтереси. Для Сполучених Штатів це Іран в першу чергу, це Корея. В них є загроза ядерної війни з цими державами у самих. І скажіть, будь ласка, ви будете що в такому випадку робити? Вирішувати конфлікт в Україні чи вирішувати свої інтереси? Ясно, свої. І використовувати конфлікт в Україні як спосіб, інструмент впливу на Російську Федерацію, як спосіб вирішення, в першу чергу, своїх власних загроз. Ну, попри те, що вже низку перемирних епізодів, перемирних певних термінів було зорганізовано в зоні антитерористичної операції проведення, так все одно незаконні збройні формування вони продовжують порушувати визначені тими самими мінськими домовленостями лінії відведення важкого озброєння. Пане Леоніде, от на якій стадії зараз перебуває цей конфлікт? Тому що то у нас було шкільне перемир'я, хлібне перемир'я, те перемир'я, те все, але все одно ми бачимо, що бойовики вони не реагують на це все. Є якась взагалі гарантія того, що або можливість того, що ймовірність, що цей конфлікт не стане замороженим, не буде таким от в пролонгованому процесі? Я откуда знаю? Ответ на вопрос я не знаю. Ну, не знаю. Зараз ви спілкуєтеся з військовими, які перебувають на Сході? Звичайно. Про що вони говорять? Чого вони побоюються? Що вони розповідають? Розкажіть, от що говорять люди, Никто які не там? будет вам говорить такие вещи. Это военные штуки, они остаются с военными. У военных есть задача. Они ее выполняют. Им поставили задачу держать оборону здесь. Они ее держат. Вне зависимости ни от чего. Им поставили задачу закрепиться через 500 метров вперед. Они закрепились. Но, понимаете, у нас очень большая проблема в том, что вы приглашаете, много репортеров приглашают в свои студии людей, которых называют экспертами, позади экспертами. А они сидят и начинают рассказывать, что сейчас происходит за 800 километров отсюда. Да какого, кто я такой, чтобы я сейчас начинал вам рассказывать о том, что там сейчас делает герой Украины, там, майор Гринюк с 1-м батальоном 30-й бригады где-то под Волновахой. Откуда я знаю, что он делает? Откуда я знаю, какие у него задачи? Военное дело – это очень хитрая штука. И то, что кажется на первый взгляд вам, что происходит именно так, на самом деле все будет происходить совершенно иначе. Я во время 2014 года, 3 месяца во время летнего рейда, я вообще не понимал, что мы делаем. Нам вообще никто не говорил. Знал только комбат и начальник штаба. Все. Офицеры вообще не были в курсе, какого хрена мы там делаем. А оказалось, что мы выводили 4000 человек из окружения. Да, у нас была такая боевая задача. А я вообще без понятия. Поэтому, такие вопросы, я считаю, что они не совсем актуальны сейчас, и тем более задавать их таким людям, как я. Не задавайте их мне, тем более, и больше никому. Вы можете пригласить кого-то с фронта, кого-то из офицерского состава, и Тут с ним навіть уже не питання разговаривать. з фронту. Тут просто питання політичні. Солдати не мають обговорювати. Питання є у рівні ясності. Політичні рішення вони не приймають. Правильно ви кажете, вони виконують свої бойові задачі. І навіть якщо ви запросите офіцерів сюди, вони вам скажуть те саме. В них є бойові задачі, і вони політизація процесу, і коли армії там починаєш ось їх включати в такого рівня діалог, звичайно, в них є свої думки, як у персоналі з цього приводу. Але це скоріше шкодить виконанням бойових завдань, аніж там дійсно допомагає вирішити ситуацію. Пане Леоніде, ви вірите у мінський і нормандський формат? Я вообще не шарю, что такое. Я уверен, что 85%, мне почему-то нравится эта цифра, личного состава вооруженных сил вообще не понимают, что такое минские договоренности. Вообще никто об этом не знает. Есть задача, есть окоп,
есть высота, которую держит. Там сепары, здесь свои. Задача, сепары подползают, мы их гасим, сепары не подползают, мы их не гасим. Ну, тут я можу з вами не погодитись, я дуже перепрошую, але ви як військовослужбовець, в ролі військовослужбовця, дійсно маєте займатися виконанням бойових дій. Але ви як громадянин України мали б розібратися, тому що це стосується вас особисто. Соглашение и политическое решение вопроса от меня не зависит. От, насправді, все дуже залежить, тому що вам розказують, що воно не залежить. Але ви Вопрос можете... не в этом. Вы сейчас хотите, чтобы... Вы понимаете, у нас есть верхушка, есть власть. Это работа власти. Мы делегировали свои полномочия. Я Леонид Остальцев, мне 30 лет, я делаю пиццу. Как я нахрен могу решить вопрос боевых действий на востоке страны, в котором замешана Российская Федерация и еще энное количество государств, которые так или иначе принимают в этом участие? Вот каким образом я могу на это повлиять? Каким? Никаким, абсолютно. У меня для этого есть президент Украины, выбранный демократическим путем, для того, чтобы он разруливал такие ситуации. Я могу со стороны дать оценку, но я считаю, что у нас очень большая проблема в том, что сейчас развелось огромное количество экспертов, которые пытаются рассказать, как должен поступать этот и этот. Мы можем высказывать свое мнение по этому поводу, мы можем высказывать свои пожелания по этому поводу, но у нас же есть люди, которые ответственны за это. А ті люди, які за це відповідальні, вони роз'ясняють свою позицію? Хочу вас запитати. Требуем мы этого. Ну, а ми маємо, це ж наша доля, да, наша політика. І коли ми делегуємо і не вимагаємо з цього діалогу роз'яснення того, Я що відбувається. понимаю, о чем вы говорите, но вы сейчас, вы знаете, мы снова перемешали мух и котлет. Я понимаю, когда вот сейчас там суд по Каханивскому, да, или там, когда идут какие-то оборотки в Укроборонпроме, да, это наши деньги, деньги налогоплательщиков. Объясните мне, расскажите, какого хрена там Пашинский, или я не знаю, кто там замешан, короче, в трине бабла. Но мы сейчас говорим о боевых действиях. Ні, чекайте, Мінські угоди – це ж не це політичне рішення. Це Мінські угоди для мене це бойові дії. Ні, чекайте, це політично-дипломатичний інструмент вирішення конфлікту. Вы даже говорите такими словами, о которых я вообще ничего не знаю. Вот снова-таки, я еще раз говорю, слава тебе, Господи, что у меня хватает мозгов объективно оценивать свои возможности. Еще раз говорю, я Леонид Остальцев, круто делаю пиццу, неплохо стреляю и, в принципе, могу надавать по фейсу. Да, но я отлично понимаю, что в формате Минских соглашений, нормандских форматов. Я не понимаю в этом, да. Честно скажу, я в этом не разбирался. У меня есть свой объем работы. Я занимаюсь адаптацией, социализацией ветеранов, которые возвращаются с боевых действий. Я взял себе это направление. И я его веду довольно успешно. У меня получается. Все. Дальше распыляться сейчас я не буду. И это тоже проблема. Мы пытаемся сделать там. Тут не питання, я вибачте, що перебираю трошки вашу роль. Да. Тут не питання, розумієте, як це, зробити, вам виконувати якусь іншу роль, або пропонувати займатися. Просто мова не йде навіть про вас конкретно. Є в цивілізованому світі, да, є люди, які громадяни, вони політично активні. Вони розбираються в цих питаннях, особливо, якщо це стосується їхньої країни, їхньої території. І ви кажете, що ви розбираєтеся в питаннях Укроборонпрому, але питання... Це так само, тому що це ваші гроші. Так, да. Ваші гроші і на Сході, розумієте, так само. На вирішення, на забезпечення армії, на вирішення конфлікту. Це все ваші гроші. Здесь є конкретний чоловік, і є конкретне розслідування. Допустим, даже тех же журналістів. Ні, так тут є все те саме дуже конкретно по людям, хто відповідає за ці речі, хто делегований, кому делеговані повноваження. І коли ми відвертаємося від цього і не беремо в цьому участі, не спостерігаємо. Тобто є дійсно експерти, є дійсно люди, які... Типа пассивные касательно того, что происходит в нашем государстве. Я знаю об этом, и я против этого. Но я снова-таки говорю, что необходимо разделять. Ведь такие вещи, такие понятия, как Минский формат, нормандские как это снова называется? Соглашение. Нормандский формат, Минские угоды. Да, Минские угоды, нормандский формат. В этом должны разбираться такие люди, как ты. Подкованные, которые ездят в Штаты, занимаются там какой-то политической, знаешь, что такое центр Разумкова. Это твоя работа, да, это твое направление, то, в чем ты, в принципе, крута, и ты можешь круто сказать и раскидать. А давайте ми зараз У повернемося. нас має бути співпраця, розумієте, Так я не против співпраці, но не надо требовать от меня, чтобы я давал оценку нашему политикуму касательно Минских соглашений. Я не дам, потому что я не понимаю. Я считаю, что лучше иногда сделать вот так, это будет намного полезней, чем делать вот так. Просто не так і так, треба розібратися. Розумієте, треба розібратися в цьому. Розібратися, треба мати на це час. Пані Анно, давайте ми зараз повернемося до тієї теми, про яку ви 100% маєте що сказати. Давайте згадаємо слова начальника клініки психіатрії Міноборони
Олега Друзя, який сказав, що 93% учасників АТО є потенційною загрозою для суспільства. Ну, Цю тему он не так сказал, там уже все давно уже порешали, он не так сказал. добре, він сказав не так, але все ж таки це тоді, коли було на повістці дня, так би мовити, це сколихнуло. Скажіть, будь ласка, соціалізація бійців, які повертаються зі сходу країни, їхнє питання і реабілітації, і соціалізації, на якому рівні воно зараз в Україні? Я думаю, що ви зможете прокоментувати це питання. Прошу, пане Леоніде. На якому рівні зараз знаходиться... Так, в якому стані зараз от соціалізація? Бійці, які повертаються, хто їх если підтримує, взять- хто їм допомагає? Если взять Яким за чином? 100% идеально то, что должно происходить, у нас сейчас работает где-то 5-10%. В лучшем случае. Хто цим займається, хто не займається? Держава занимается. Но мы не должны забывать о том, что у нас... Слушайте, мы... знаете такое понятие санэпидемнормы? В ресторанах. В закладах Звичайно. громадського харчування. Вы знаете, какого года у нас сейчас санэпидемнорма? Ви нам про це скажете краще. 85-го, по-моєму, або 78-го, чесно не скажу. Але це все еще при Советском Союзе это было. И это не менялось абсолютно. А теперь возьмем Советский Союз, боевые действия в Афганистане. Была ли какая-то в Советском Союзе вообще какая-то программа по реинтеграции, социализации, адаптации тех людей, которые возвращались с боевых действий? Не было. Никогда не было. Сейчас Украина ведет боевые действия в количестве 3 лет. Начало 4-го года пошло. А специалисты только начали появляться. И то там с трудом и со скрипом. Государство, я уверен, что старается, потому что есть там такие люди, как ты, которые занимаются социализацией, активные, они пытаются, они стараются. Но, к сожалению, тут вопрос сугубо времени. Нам необходимо большой промежуток времени и огромный кусок работы проделать для того, чтобы выйти хоть на какие-то плюс-минус адекватные результаты по адаптации и помощи тем людям, которые вернулись с боевых действий. Крім держави, хто цим опікується? Есть волонтерские организации, но, я все-таки в этом вопросе я за систему. Должна быть система. Должен быть один какой-то шаблон, по которому будут работать все без исключения. Потому что, в Штатах, допустим, у них вообще очень сильная программа своя. У меня друзья, которые воевали в Афганистане за США, и мы с ними общались, и это классно. Понятно. Я б розділяла, у мене є до вас ще запитання, але я б розділяла насправді реабілітацію, яка відбувається для військовослужбовців, і фізична, так, якою займається Міністерство оборони, Генеральний штаб. Реабілітація для ветеранів і тих, хто звільняється з служби, бо за ним вже не відповідає Генеральний штаб. Це робота Міністерства соціальної політики. Я не знаю, чи робиться Міністерство ветеранів, але більше Міністерство соціальної політики. І психологічна реабілітація, тобто ми знаходимося в такому відрізку, що ми визнали психологічні, наприклад, депресію хворобою і що треба з цим щось робити, але чи готові робити і допомагати в психологічному плані, це вже інша історія, тому що в Генеральному штабі велика проблема з нестачею психологів, питання їхньої кваліфікації і дійсно роботи як військових психологів безпосередньо в зоні проведення АТО, або ж тут в Києві, в Україні, мається на увазі на території, яка не веде бойових дій. Тобто це... Я знаю, що Міністерство оборони, Генеральний штаб, до речі, намагаються створити заклад, де зможуть займатися. Якщо ми говоримо про фізичну реабілітацію, або так само і про психологічну, то у нас є підтримка іноземних партнерів. 20 країн-членів НАТО за останні 3 роки допомагають цьому Україні. Скільки Україна направила туди бійців, насправді дуже мало. Це біля 300 людей, які поїхали і отримали таку допомогу від іноземних партнерів. Велика проблема з імплантантами, да, і якщо людина втратила ногу і руку, то куди їй звертатися? Але так само це вже питання до Міністерства соціальної політики, яке працює з ветеранами більше, ніж до Міністерства оборони, Генеральний штаб. Питання, як це все функціонує взаємодія між собою і безпосередньо, який результат має? На загальному рівні, наскільки дійсно це функціонує все зараз? Я не знаю. Так в мене було питання, чому ви вважаєте, що 5-10%? Що ви маєте на увазі? Потому что нет результатов работы. Вы сейчас снова перемешали чуть-чуть. Я же намагалась разделить на Да, я наоборот. Мы разговариваем, если я правильно понял, только о адаптации.
после возвращения с боевых действий. О реабилитации физической не говорю вообще, не знаю, не шарю. Уверен, что это полная дичь, потому что меня лично пытались отправить в нашем совбезе на реабилитацию физическую и психологическую. Это была путевка в санаторий на 21 день. Ребята ездили, и я даже не буду говорить, что это. Ну, это бред. Это просто приехал в санаторий, отбыл 21 день, сходил на ингаляцию, еще там какая-то хрень, по-моему, ну, Советский Союз, да, и уехал. Все, на этом. И на это выделяются, причем, немалые деньги. Я говорю о вопросе интеграции людей после боевых действий здесь, в мирной жизни, потому что это огромная проблема. И Чому це проблема? потому что люди с боевым опытом, не реализовавшиеся здесь в мирной жизни, они будут уходить в алкоголь, они будут уходить в криминал, они должны найти себя здесь. Это очень важно. Человек должен иметь возможность для самореализации. Если он не находит, он начинает искать в каком-то деструктиве. Это наркотики, это алкоголь, снова-таки это криминал. Криминал почему? Потому что люди имеют боевой опыт. Все до ужаса просто. Вчера, позавчера зарезали 2 ребят, ветеранов. Одного в Броварах, другого, не помню, как этот город называется, Киевская область. Ну, короче, это знакомый одного из моих ребят, который со мной работает. Бухали. Бухали, не повздорили с кем-то. Ну, все закономерно. Да, снова мы возвращаемся к вопросу алкоголизма. Вот. И каких-то действенных программ по адаптации военнослужащих их нету. Ну, вообще нету, от Это слова правда. совсем. Так от питання, Леонід, це от з цією адаптацією мають самі працювати військові, які повертаються, чи мають бути все ж таки якісь... Ну, не могут сами. Мы не можем сами. И не можем мы не потому, что мы не можем, а это должна быть структура, система. Это должна быть общегосударственная программа. Потому что в Киеве, допустим, там есть ветераны ПИЦа, есть ветераны групп, есть союзы ветеранов, у которых плюс-минус сильные психологи работают, сильный формат, нужно прийти в союз ветеранов, потрындеть с пацанами, объясниться, поговорить по поводу работы, кто где работает, там устроиться. А если мы сейчас поговорим о какой-нибудь там Винницкой области, селе там Хацапетовка, там вообще нифига нету. Ну нифига. И совбез там не работает не потому, что они плохие, а потому что программу им не предоставили из центра, нету ее просто, не существует. Ну, все просто. Чому немає, чому питання адаптації військових, які повертаються із зони АТО, як кажуть, про те, що говорить так, Леонід Стальцев, воно не функціонує в Україні таким чином, яким мало б? Тому що держава не надає такого сервісу. Держава, я маю на увазі зараз дуже конкретно, це, наприклад, Мінсоцполітики. Воно не функціонує як сервіс. Бо в Україні, що якщо ти хочеш щось отримати або взяти, то треба прийти, зібратись і взяти. А насправді, якби ветеранські організації, які ви зараз перерахували, налагодили між собою адекватну комунікацію, то вони могли б раз прийти, 2 прийти. Можно я вопрос задам? Она отстаивает интересы, ну типа, ты отстаиваешь интересы государства? Громадян. Громадян? Громадяни – це ветерани. Ну, інтереси ветерана. Да, Якщо ну, це в ваших Ти інтересах... просто захищаєшся. Ну, якщо це в наших інтересах. Можна я скажу зі сторони Ні, ну ветеранів? чекайте, я просто скажу зі сторони ветеранів. Я відповім на Це в першу запитання. чергу в ваших Давайте по черзі, інтересах. будь ласка. Це в першу чергу в інтересах громадян знайти вирішення цієї проблеми. Бо за 5-7 років, ну, всі будуть від цього потерпати. Всі Чому без тоді це виключення. не в інтересах Мінсоцполітики? Це в інтересах. Ну, дивись, ти просто захищаєшся. Ні, я не захищаюся. Ну, Мені тоді нема не чого захищайся, захищатися. да. Я просто поясню, як працюю. Наприклад, коли було питання про... Я розумію, що це не до мене, я не захищаю нікого. Я просто розказую про механізм. Коли, наприклад, до мене звернулися мами військовослужбовців і військовослужбовці про те, що вони за контрактом знаходяться, підписували його там на 3 роки, на 5, а по факту до кінця особливого періоду. І було питання про те, щоб досягти того, щоб служба була дійсно регламентованою, і Міністерство оборони з Генеральним штабом працювали активніше просто над мобілізаційною політикою, а не використовували як раби відповідно солдат. І сьогодні ця ситуація вирішена. Але процес був, це були збори мітингів, це були роботи з експертами, робочими групами, це була робота з міжнародними експертами, це була реальна співпраця на всіх можливих рівнях для того, аби вирішити. І якщо ми говоримо про ветеранів, яким чогось не дають, то треба вміти прийти взяти. Тут не питання, що «Ей, давайте, значить, знесемо все к чортовій матері». Тут питання про те, тут питання про те, щоб налагодити дійсно, зорганізуватись експертів, да, про яких ви так не любите, разом з експертами, які вміють налагоджувати, які вміють будувати систему. І сила, як ветеранські організації, як
як сім'ї військовослужбовців, які мають які в першу чергу в цьому зацікавлені, які мають повне моральне право вимагати своїх благ. І в такій організації і синергії, коли ви приходите, організовуєте мітинги, круглі столи, приходите на ефіри, друкуєте там, даєте десь інтерв'ю і так далі, і створюєте інформаційне поле, от саме фактично це мають сьогодні зробити для того, щоб рушити і змусити створити систему в такій координації, в такій співпраці. Бо по-іншому, крім вас, насправді ніхто нічого не зробить. Я объясню это на простом примере. Есть ребенок, он болеет, но он хочет выйти на улицу и гулять, ему пофиг, он болеет, но он хочет. Какая задача мамы? Дать ему лекарство, правильно? Ребенку похер на это лекарство, посрать. Ну, типа, он хочет гулять. Вот с ветеранами сейчас та же самая ситуация. Какие проблемы ветеранов, какие проблемы военнослужащих, которые демобилизируются и возвращаются в мирную жизнь? Первая проблема. Деньги, работа, жилье. Нету этого всего. Экономическая ситуация в стране, не будем говорить катастрофическая, но она плохая, она неблагоприятная. У человека огромное количество тех проблем, которые нужно решать здесь и сейчас. Поэтому, когда он возвращается домой, о чем он начинает качать? Вот то, что ты говоришь, вот что сейчас делают все организации ветеранские, они это делают. Круглые столы, заседания, щемилова власти, там, Кличку пишут, что он... Не буду говорить кто, прямо в Фейсбуке он вызывает пацанов, давайте поговорим. Нужна земля, нужны квартиры, нужны какие-то финансовые компенсации. Это актуальная проблема на сейчас. Но не менее актуальная, но которую недооценивают, это проблема адаптации, реинтеграции этих людей в общество. Они получат свою землю, хорошо, не получат, плохо, будут фыркать, будут заниматься какой-то ерундой. Но мы говорим о том, что эти люди должны чувствовать себя комфортно здесь, в мирной жизни, для того, чтобы они использовали свой потенциал, да, свой боевой опыт использовали в мирном русле. Это нам нужно сделать. И здесь не помогут нам. Твоя система не подойдет. Никто этим не буде займатися. Коли ви організовували, я перепрошую, у мене питання до Леоніда дуже важливе. Коли ви організовували свій бізнес і зараз я наскільки знаю, то саме ветерани АТО, люди, які повертаються зараз, працюють у цьому бізнесі. Це була ваша ініціатива, ви самі вирішили це зробити? Тобто вам ніхто не допомагав тут? Ні. Я сам вирішив це зробити, тому що я розумію важливість цього питання, и я сразу сказал, что я буду делать вот столько. Но это будет качественно. У меня со мной работает 34 ветерана сейчас. Полностью в проекте ветерана групп. Это владельцы бизнесов, это те, кто работает у нас в найме, сотрудники. Но все они должны впоследствии открыть свое дело. Но это всего лишь 34 человека. Всего-навсего 34. Я сам плачу зарплату психологам. Но тут проблема, что делать другим. Если бы я знал, если бы у меня было какое-то решение в государственном масштабе, может быть, я бы его и предложил. Но у меня нет. В масштабе государства это проблема. Є рішення в масштабі держави? Скажіть, будь ласка, пані Анно, до вас питання дуже коротко, прошу. Чи в масштабах держави це має бути ініціація з двох сторін? По-перше, це мають такі групи, як ваша і інші, об'єднуватись і спонукати до цих рішень. Ну і по-друге, дійсно пропонувати, якщо у держави немає цього системного бачення, то пропонувати це системне бачення і самим його впроваджувати. Можливо, навіть насильно, як ви описуєте ситуацію. Чи це є щось унікальне? Ні. Тобто це досвіди мають інші країни світу. Чи маємо це просто нормальна практика, яка просто у нас не застосовується? У нас є в цьому потреба, і в нас є бажання зробити, але немає цієї синергії і реалізації через те, що через неспроможність домовлятись різних груп державних або службовців, або груп ветеранів, які дійшли до певного... брала государственное помещение в аренду? Ну, в тому то й справа, да. Я дуже добре розумію, про що ви зараз говорите. Ми зараз говоримо о вшивому поміщенні, та при тому, я просто розкажу це на дуже маленькому... коротко, бо обмежений час у нас. Уляна Супрун, тимчасово виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я, запросила мене, каже, у нас тут є столова, будь ласка, ми хотіли б дуже сильно, щоб тут була ветерана піца, бо ми хочемо їсти. Я кажу, без питань, давайте почнемо оформлення документів, все зробимо, давайте, да. Фонд держмайна, директор, тимчасово виконуючий обов'язки міністра, помощник мэра, все были заинтересованы в том, чтобы помочь. Прошло больше года, помещение еще не сдано в аренду. Леонід Остапця, ветеран АТО, Анна Коваленко, консультант Комітету нацбезпеки і оборони Верховної Ради України, були гостями цієї години. Я дуже дякую вам за цю розмову. Я прощаюся з вами зовсім ненадовго. Далі в ефірі телеканалу АТР «Займан». Ми повернемося до цієї студії. Ми будемо говорити, як завжди, про актуальні події. Не перемикайтеся і до зустрічі.